отримав рекомендувати Валерія Міщенка на посаду голови Кіровоградської облдержадміністрації. Як повідомив у телеграм-каналі міністр Кабміну Олег Немчінов, таке рішення ухвалили урядовці після того, як заслухали кандидата на засіданні Кабінету міністрів. При цьому нібито врахували думки жителів регіону. Яким чином їх збирали, міністр не повідомляє. Репутація голів ОДА має бути кристально чистою та мати підтримку у своєму регіоні. Ми врахували думку як простих громадян, так і бізнесу. Більше того, є інформація, що у кандидата існує конфлікт інтересів, оскільки він є власником бізнесу. Отримавши всю інформацію, члени Кабінету міністрів дійшли висновку не рекомендувати Валерія Міщенка до призначення на посаду голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Кандидатуру Валерія Міщенка Кабмін погодив минулої середи. Версію того, чому президент не підписав указ про його призначення, у своєму телеграм-каналі вчора опублікувало Центральне українське бюро новин. Як зазначили журналісти, Міщенка не призначають, бо той має конфлікт інтересів із земляком Володимира Зеленського Юрієм Українцем. Останній начебто пообіцяв влаштувати міні-революцію, якщо бізнесмен очолить Кіровоградщину. Третя спроба призначити очільника Кіровоградщини буде вдалою. Про це заявив керівник обласної організації партії «Слуга народу» Микита Потураєв. Рішення про призначення екс-голови Андрія Балоня, якого підозрюють у хабарництві в особливо великих розмірах, «Слуга народу» назвав збоєм системи і публічно вибачився. Не президент особисто відбирає, система відбору кадрового може давати збої. Такий збій був. Я приношу від нашої команди вибачення за помилку у кадровій політиці, яка була. Ми намагаємось добитися дійсно принципово іншої якості кадрової. І через це у нас є певний брак, я б сказав, голод кадровий. Я сподіваюся, що з третього разу все буде добре, і Кіровоградщина отримує гідного, професійного, досвідченого керівника. Чи стартує без проблем цьогоріч опалювальний сезон в області, говорили у «Кіровоградгазі». Компанія вперше в історії здійснила перевірки комунальних теплопідприємств Кропивницького, Олександрії та Світловодська. Вже в серпні місяці ми змогли це питання підняти на поверхню і почати діалог, в першу чергу, з очільником міста Кропивницького. Це питання не тільки сплати заборгованості за розподіл, це також питання і стану технічного стану на теплогенеруючих підприємств. Кропивницький теплоенергетик обслуговує 22 котельні. Наразі порушення фахівці Кіровоградгазу виявили у більшості. На нараду єдиний з поміж міських голів прийшов Андрій Райкович. Каже, міськрада вже працює над усуненням зауважень. Головне, що в обласному центрі своєчасно і без проблем розпочався опалювальний сезон. На сьогоднішній день розвиваємо комунальний теплоенергетичний сектор як єдине базове підприємство і стоїмо на порозі великої технічної реконструкції теплопостачання міста Кропивницький. І якраз стабільність в постачанні газу є якраз такою основною критичною складовою в реалізації цих амбітних планів на кінець 20-го і початок 21-го років. Олександрійське теплокомуненерго обслуговує 14 котелень. За розподіл газу місто має борг у понад 7 мільйонів гривень. Яким буде новий опалювальний сезон, нині не береться сказати ніхто. Вирішувати питання приїхала представниця комунального підприємства. Ну, ця ситуація виникла, тому що счета арестованы все полностью, и только то, что приходит на распределительные рахунки, мы имеем возможность оплачивать расходы. Поэтому скопился такой долг на сегодня 7 миллионов 250 тысяч.
Світловод заборгував постачальнику газу майже 5 мільйонів. Торік через зрив опалювального сезону у місті довелося оголосити надзвичайну ситуацію. Люди мерзли кілька тижнів, перекривали дороги і влаштовували акції протесту. Школи і дитячі садки довелося зачинити. Прокуратура відкрила провадження на гендиректора комунального підприємства «Світловодськпобут». Нині триває суд. Чи застраховані містяни від повторення ситуації, чиновники запевняють, роблять усе можливе. На сьогоднішній день ми намагаємося так налагодити свою роботу з «Світловодськпобутом», враховуючи такі нюанси, вони є, для того, щоб місто зайшло з теплом. Тому, що стосується розрахунків, це одне питання, а що стосується технічної частки, це інше питання. Якщо по фінансових розрахункам ми ще можемо знайти якісь шляхи виходу цієї проблеми, як і в тому році це ми зробили теж за рахунок бюджету, то з технічного плану то тільки має саме підприємство зробити все можливе для того, щоб і котельні запустилися, і акти були підписані. Щомісяця в середньому під час опалювального сезону населення області використовує трохи більше 30 мільйонів кубометрів газу. Теплокомунпідприємства – близько 16 мільйонів. Ще майже 7 мільйонів кубів – інші споживачі. Очільник «Кіровоградгазу» Сергій Осінський наголосив, компанія готова допомогти комунальникам якісно підготуватися до зими. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Обласну територіальну виборчу комісію на Кіровоградщині сформувала ЦВК. Очолив її представник партії «Слуга народу» Ігор Ботнаренко. Заступником став Юрій Никифорук від «Європейської солідарності», секретарем Жанна Лозова від «Батьківщини». У складі тервиборчкому ще 15 членів від різних політсил. Сьогодні усі склали присягу. Вибори в Україні відбудуться 25 жовтня. Громадяни обиратимуть очільників громад і міст, а також депутатів місцевих рад. Із затримкою стартувала вступна кампанія до вишів цьогоріч. Причиною став карантин. Від завтра до 22 серпня навчальні заклади прийматимуть заяви від абітурієнтів в електронній формі. До 12.00 27 серпня будуть сформовані рейтингові списки. До 18.00 31 числа абітурієнти мають подати оригінал документів для зарахування на бюджетну форму навчання. А до 5 вересня виші мають вже зарахувати студентів. Вступна кампанія триває у 31 закладі освіти Кіровоградщини. В цьому році особливості вступної кампанії, вони якраз полягають в тому, що вона змістилася в часі. Крім того, набагато менший період для подачі самих документів. Раніше був місяць, зараз менше 2 тижнів. Але часу цілком достатньо для того, щоб всі абітурієнти зорієнтувалися і всі свої дані внесли, а відповідно вже система по рейтингу визначить тих, хто матиме можливість навчатися на бюджеті. 150 кілометрів за 4 дні пройшов кропивничанин Єгор Похиленко. У піший похід Карпатами вздовж кордону України з Румунією чоловік вирушив на початку серпня. Щодня проходив понад 25 кілометрів. Констатує, подорожувати одному складно та страшно, проте враження того варті. В мене й досі, я, наприклад, зараз не відчуваю великі пальці ніг. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи це нове взуття так себе повело, чи це через те, що я постійно йшов і погано циркулювала кров. Ти, коли вимикаєшся, взагалі зникають у тебе оці от буденні проблеми. От. Тобто, ну, є ти і гори, ти прокидаєшся і йдеш. Ти зупиняєшся, дивишся. Мізки взагалі відпочивають в цей момент. Аби полегшити рюкзак, мандрівник брав із собою мінімум речей. Відмовився від додаткових теплих речей та сонцезахисного крему. Їжі теж брав із собою обмаль. В основному пив багато води. Коли ти йдеш компанією, то ти на всю компанію на 6 людей розкидаєш. Хтось їжу тягне, хтось тягне намет, хтось тягне речі, хтось ще щось. А тут я на своїй спині мав тягнути і намет, і кухню, і спальню. Я відмовився від сонячного крему. От. А так як ти на висоті знаходишся ближче на 1000 метрів до сонечка, ніж завжди, плюс постійно відкрита місцина і 12 годин сонячного дня ти знаходишся під сонцем, і це дало свій результат. Та навіть попри труднощі, чоловік переконаний, одиночні подорожі перезавантажують і надихають. Наступну мандрівку планує здійснити вже з родиною. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.
За даними синоптиків, у четвер, 13 серпня, переважатиме погода з мінливою хмарністю без опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 21 до 26 градусів тепла, вночі 9-14 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 22 до 24 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.